які сидять в Фейсбуці, в Твіттері і дивляться, що про них говорять. Є автоматизовані системи, які автоматично збирають все те, що говорять про ваш сервіс, про вашу акцію, і складають це все в одному місці. Ми користуємося сервісом YouScanon. Цей сервіс дозволяє, крім того, що розбити це все по країнам, по, скажімо так, по семантиці, тобто чи про вас говорили добре, про вас говорили погано, чи про вас говорили нейтрально. Ви можете отримати детальну статистику, скільки раз за тиждень про вас говорили, а скільки це в порівнянні з попереднім тижнем і так далі. Чесно говорячи, навіть коли ми до них звернулися з такою пропозицією, вони теж були дуже здивовані, що можна використовувати їх сервіс ось таким чином. Тобто ми за допомогою їх сервісу шукаємо повідомлення про пошук реципієнтів. Відповідно, ті люди, які не знають про наш сервіс, вони автоматом складаються ось сюди, ми можемо їх, скажімо так, до них звернутися, а не вони до нас. Таким же чином ми шукаємо донорів, які пишуть: «Доброго дня, я хочу бути, там, я хочу бути донором, кому треба, звертайтеся». Ну і там, один лайк. Ну. Тобто, ну ми це все бачимо. Як називається сервіс? YouScanon. Ну він, так, це YouScanon, його використовують великі компанії, тобто він платний і так далі. Але, знову ж таки, нам вони пішли на зустріч, і як ми створили такий, скажімо так, прецедент використання бізнес-інструменту в НГО. Відкриті дані. Знову ж таки, одна з таких досить цікавих тем, ідей, які я дуже сильно зараз займаюся. Допомагаю Держагентству по електронному врядуванню з відкриттям даних в Україні. І ідея в тому, що прийняття рішень, знову ж таки, вона неможлива без наявності певної інформації. Відповідно, зараз іде процес відкриття державних даних. Відповідно, в кожного з вас є певні потреби, певні інформації, тому ви повинні прийти до Держагентства, до держави, до міста і сказати: відкрити, будь ласка, ці дані згідно закону такого. Тобто є закон, який зобов'язує їх відкривати дані. А з іншої сторони, ви самі можете бути джерелом відкритих даних. В нашому випадку ми, наприклад, зібрали базу всіх центрів здачі крові. Зараз ми збираємо статистику, приблизну статистику по містам, хто скільки здав, якої групи крові, для того, щоб потім ми могли на базі цієї дані прогнозувати, прогнозувати попит і пропозицію. Тобто це вже ще більш така задача високого рівня. Відповідно, без даних важко приймати певні, скажімо так, правильні рішення. Тому відкривайте дані, якщо вони у вас є, для того, щоб інші могли використовувати їх. Вимагайте у влади, щоб дані відкривалися саме ті, які вам потрібні. І на базі цих даних теж, знову ж таки, можна побудувати багато цікавих речей. Ось, наприклад, декілька прикладів візуалізації даних, тобто що можна зробити після того, як ці дані є. Ось, наприклад, таблиця, вибачте, малюнок, впливовість країн. Ну, тобто не по географічному, як би, їхньому положення чи розміру, а саме як вони впливають на світ. Відповідно, там маленька Японія впливає на світ більше, ніж там, ну, там дуже велика Росія, от Росія, да. Ось. Тобто, от так, тобто, розумієте, так? Візуалізація даних, одна маленьке зображення дає інформації більше, ніж якби я про це розповідав там 15 хвилин. Ще один приклад. Ось, наприклад, є така організація Loom.ua. Вони збирають інформацію про новобудови. І, знову ж таки, і вони відкриті, в тому плані, що вони відкривають дані, вони готові співпрацювати. І, наприклад, одні з тих даних, які вони відкрили, це інформація про середню вартість зйому житла. Ну, от виклали і виклали, там, Осокорки стільки-то гривень, там, Святошина стільки-то гривень. Потім підключилася інша громадська організація, агенти змін, і на базі цієї інформації намалювала ось таку інфографіку. Агенти змін – це ті люди, які зробили нову мапу метро. Ось. Тобто дивіться, в чому суть. Ми попросили Loom відкрити дані, Loom відкрила дані, агенти змін намалювали інфографіку. Тобто ось таким чином, якби, ну, де така синергія між різними організаціями. Можна далі. Ось ще такий приклад. Це, наприклад, наукова візуалізація певних процесів. Ну, наприклад, певні молекули гри,
інших – це з якоюсь інформацією. Тобто ось така візуалізація, вона більше притягує людей до себе, ніж просто, ну, як оголошення в Твіттері, Фейсбуці, чи навіть плакати такого жалісливого вигляду, яку вже розповнено просто набили. Да? Тобто можна це зробити набагато красивіше. Ще один приклад. Ось такий приклад. Це вже політична інформація. Тобто проаналізована інформація про те, які депутати ходили на зустрічі, на які закони вони голосували, і потім був створений рейтинг тому, наскільки один депутат кращий за іншого. Знову ж таки, для чого нам потрібно? Тому що якщо ми подивимося на, проведемо таке соцопитування, а хто у нас самі класні політики, ви назвете одні прізвища, скоріш за все, я теж. А ну, ті, хто дійсно працює, це зовсім інші люди. Відповідно, ось ця інформація, вона дозволяє нам, вам, їм правильно приймати рішення. Голосувати не за, ну там, не за політиканів, а за тих людей, які дійсно працюють. Тому сила даних, сила візуалізації даних дуже велика. І ну, мені дуже хотілося б, щоб ви теж звернули цю, ну, на цю тему, скажімо так, свою увагу. В принципі, щось ще там є. В принципі, у мене все. Це дуже коротко про те, яким чином IT-технології можуть вам допомогти. Звісно, я не покрив величезну кількість інших тем, але знову ж таки я сподіваюся, що ми зможемо контактувати після конференції, я зможу відповісти на інші запитання. Дякую. Зараз у нас буде технічна маленька пауза, поки Зіна каже, що презентація наступного спікера, можна задати Олександру одне-два питання. Чи можна зробити організація, як донор? Чи є у вас колеги, які готують допомагати таким біошколам? Хороше запитання. Дивіться, є насправді дуже велика проблема. Я проводжу дуже часто різні хакатони, різні зустрічі. Що таке хакатон? Це коли приходять програмісти, в основному програмісти, 24 години програмують щось. Ну, тобто, щось. Дивіться, в чому є проблема? Тобто, айтішники в Україні відірвані від НГО. НГО відірвані від айтішників. Тобто, є задача об'єднати їх. Тому ми, коли проводимо різні івенти, ми закликаємо дизайнерів, журналістів, НБОшки, спеціалістів своїй області, які далекі від ІТ, приходити на такі івенти. Тому що донор є якраз таки стався таким чином, коли людина прийшла з розуміння проблематики, але без розуміння технічних якихось елементів. Коли ближайший хакатон, скажіть, ми прийдемо. Дивіться, хакатонів проходить дуже багато. Тиждень назад був в Тернополі Смарт-Сіті, на минулому тижні був агрохакатон, через два тижні буде, чи два чи три тижні буде хакатон, ще один, я не пам'ятаю точно, хакадон він називається. Через місяць буде гараж 48 інтернет-речей, величезна кількість хакатонів. Просто слідкуйте за, є такий сайт dou.ua, це dou, Developers of Ukraine. Там є календар, і ці всі події зазвичай робляться. Ви можете підписатися на мене і, в принципі, на Фейсбук. Ви будете отримувати про всі знакові, інформацію про всі знакові події, які відбуваються в цій області. Зараз на тему продовжити наступний спікер, цю саму тему. Просто хотів сказати про хакатони. Тобто на цьому заході вони починають розробку, правильно? А вони дороблюють і потім вже самостійно? Практика показує, що доживає процентів 3%. Але донор – це той проєкт, який вижив. Бачите, як бачите, він може стати дуже великим. Ну, дякуємо Олександру. І зараз виступить Оксана Борисенко. Дякую. В неї тема… Оксана мала виступати перша, задати вам, але дещо змінилася. Тема, яку буде говорити Оксана, досить загальна звучить – інновації і благодійність. Тобто, які виклики стоять якраз перед благодійними організаціями, соціальними проєктами, які хочуть запропонувати, запроваджувати інновації? По-русски можна і по-українськи? Так, вам удобно. Тому що я в
в український. Здравствуйте, мене звати Оксана Борисенко. Следующий слайд. Больше информации про меня, то что, если знаете, есть такой стартап Enable Talk, это перчатки с сенсорами, которые переводят язык жестов в речь через мобильное устройство. Кто там глухонемые, немыми учатся? Да, непосредственно, но в частности. Да, в частности. Да, то есть это помогает стартапу, собственно, как бы, немым людям общаться с другими людьми. Немножко больше об этом расскажу. Digital Украина ассоциация, я являюсь президентом, помогаем лоббировать различные инициативы, помогать с образованием, снова-таки IT-образованием. Я являюсь советником министра эконом-развития по, собственно, координации всей донорской помощи. Мы делаем веб-сайт, который будет агрегировать все данные от всех донорских организаций для Украины, как для государства. Донорами являются те, которые, ну, официально, как капитальные доноры, это вот теми, с которыми есть подписано рамковое угода, да, вот, соглашение. И, собственно, как бы в том числе будет отображаться информация от фондов благотворительных, которые помогают Украине. То есть это как от человека, который ищет себе scholarship, да, то есть куда-то уехать поучиться, так и негосударственным организациям найти грант для обучения реально своей деятельности, а также для центральных органов исполнительной власти, муниципальных органов. Ну вот, собственно, также есть инициатива How to Start a Startup. Это вот, собственно, продолжение, почему хакатоны, для того, чтобы не все закончилось хакатоном, чтобы можно было этих людей, которые собрались вместе, им помочь развивать свою компанию.